Окуляри. Галина, як завжди, сиділа в затишному кабінеті. Довгими пальцями вистукувала на своїй новенькій друкарській машинці якусь веселу мелодію, а тонкі губи, нафарбовані яскравою помадою, ледь ворушилися, наспівуючи слова пісні з її далекого дитинства. Вона любила друкувати й одночасно наспівувати щось собі під ніс, щоб не чув шеф. День сьогодні видався гарний. Після затяжних дощів на небі засміялося сонечко. Воно ще з самого ранку виглядало із-за набусурманених небесних брів і пестило землю своїм теплом. Не вельми хотілося сидіти в кабінеті. І що це таке вигадати, щоб шеф відпустив? Що йому сказати таке переконливе, щоб він, не вагаючись, дозволив хоч на годинку відлучитися з роботи у своїх справах? – роздумувала жінка. Раптом ніжною мелодією прощебетав дзвінок виклику. Жінка, як наполохана птаха, стрепенулася, різко підвелася зі стільця, поправила на грудях строкату ковтину, обсмикнула вузьку спідничину, щоб прикрити худі гострі коліна, і, обережно ступаючи по підлозі, щоб не вистукували підбори, підійшла до дверей. «Викликали Андрію Миколайовичу?» Шеф глянув на неї поверх своїх дорогих окулярів, що зручно примостилися на його широкому переніссі, і кивнув головою. Галина, як ласиця, нечутно переступила поріг і завмерла біля дверей. «Чого зупинилася у дверях? Галино, підходь наближче!» Галина підійшла до довгого столу і застигла в очікуванні вказівок. А Андрій Миколайович все ще непорушно сидів у глибокому м'якому кріслі й дивився поверх окулярів. Потім здригнувся, ніби від чиєгось легкого поштовху, висунув зі столу шухляду і дістав звідти старенькі поламані окуляри. З любов'ю і непідробною ніжністю подивився на них, ніби то було щось дуже дороге, і простягнув Галині. «Тобі сьогодні буде особливе завдання. Підеш в оптику і відремонтуєш ось ці окуляри». Галина від здивування широко відкрила і так завеликі очі, і таким ж здивованим голосом промовила. «Так тут же немає що ремонтувати. Викиньте цей мотлох і не згадуйте про нього». І так суворе обличчя Андрія Миколайовича спохмурніло ще більше. Густі брови зійшлися над широким переніссям, прикриваючи очі, на які накотилася скупа чоловіча сльоза. «Цить! Не смій мені так говорити! Це не мотлох! Це пам'ять про маму! Про мою стареньку матусю!» Обличчя Галини залив рум'янець сорому. І треба ж було таке вигадати, картала себе подумки. «Вибачте», пересохлими від хвилювання губами, ледь чутно вимовила жінка. Взяла з рук шефа старі поламані окуляри і швидко вийшла з кабінету. Дорогою до оптики поїдом їла саму себе, але слово не горобець, вилетіло не піймаєш. В оптиці, як завжди, було тихо, без шуму й гамору, як це буває у міських. Світлана Гнатівна, яка вже не перший рік працювала у цій сфері, знала всіх своїх клієнтів не тільки в обличчя, а й поіменно. Жінки привіталися, перекинулись кількома фразами про те й про се, і Галина дістала з модної сумочки окуляри. Ніяково простягнула Світлані Гнатівні і сказала, що треба зробити з них новенькі. «Та що, смієшся?»
сміється з мене Люба. Де ж я тобі знайду до них запчастини? Таких оправ уже років 10, як не виготовляють. Та й нащо тобі їх ремонтувати? Зараз стільки гарних окулярів є, і дешевих, і дорогих. Тебе яка ціна влаштовує? Ви не зрозуміли мене, Натівно. Мені не треба ні дешевих, ні дорогих. Мені треба ось ці відремонтувати. Гнатівна ще двічі намагалася переконати вперту Галину, але та стояла на своєму. Ну гаразд, хай буде по-твоєму. Зараз щось придумаємо. І Світлана Гнатівна стала діставати з шухляд коробочки різних розмірів. Витрушувала все, що в них було. Перебирала, приміряла до стареньких окулярів, кривилася, хитала головою, потім знову все складала до коробочок і розставляла їх по місцях. Врешті-решт на її обличчі з'явилася посмішка, і Галина зрозуміла, що їм обом пощастило. Кілька хвилин, і старенькі окуляри були відремонтовані. Вони не мали вигляду супермодних, але були з вушками і новими лінзами. «Ну що?» «Так буде?» запитала в Галини Світлана Гнатівна. «Буде, буде!» защебетала щаслива жінка. Розрахувалася з Гнатівною, загорнула окуляри в чисту серветку і побігла на роботу. «Ох, і влипла ж я! Язик мій, ворог мій, та ж мовчи, глуха, менше гріха!» Гризла себе, як ржа залізу, йдучи вузькими вуличками. Двері до кабінету шефа були щільно причинені. Галина тихесенько підійшла до них, так же тихенько постукала, а у відповідь – тиша. Тоді вона легенько натиснула на дверну ручку, і вони відчинилися. Андрія Миколаєвича в кабінеті не було, і Галина полегшено зітхнула. Вона швиденько підійшла до столу, виснула верхню шухляду і поклала туди загорнуті в серветку окуляри. Як дзига крутнулася на місці і не вийшла, а прожогом вилетіла з кабінету. Зручно вмостилася на стільці, і її довгі тонкі пальці зацибали по клавіатурі новенької друкарської машинки, вибиваючи щоразу нову мелодію. Андрій Миколайович так і не з'явився до кінця робочого дня, і це тішило Галину. А наступного ранку все було, як і кожного дня. Андрій Миколайович був зайнятий своїми справами, а Галина – своїми. Друкарська машинка аж захлиналася щоразу новими мелодіями, час від часу лунав дзвінок виклику – Галина зривалася з місця і поспішала до кабінету шефа, отримувала якісь завдання і бралася за їх виконання. А коли під обід і роботи стало менше, і в коридорах стало менше руху й шуму, Галина звернула увагу на прочинені двері до кабінету. Це, мабуть, хтось із відвідувачів забув причинити. Ластівкою промайнула думка. Вона швиденько піднялася зі стільця і поспішила їх причинити, щоб зайві звуки не заважали Андрію Миколаєвичу працювати. У невеликій щілині прочинених дверей вона побачила шефа. Він сидів за столом з низько опущеною головою. У міцних чоловічих руках тримав розгорнуту серветку, на якій лежали мамині окуляри. То не він дивився на них, то із двох новеньких скелець на свого сина дивилися вдячні материнські очі. А по кабінету мелодією смутку й журби пливли слова материнської вдячності. «Спасибі, синку, що пам'ятаєш?»